Прибережна зона Херсона обстрілюється дуже щільно російськими окупантами. Тут до лінії зіткнення фактично кілометр. Мешканці цього будинку говорять, що це не перший обстріл. І особливо щільно їх накривають вночі. Переховуються в більшості у підвалах, якщо встигають до нього дістатися, або ж сидять у коридорах. Херсонка пані Лідія розповідає, будинки у їх районі обстрілюються щодня. Ночі лежали та 7 разів, ось елеватор видно били, а потім ще 10 в 3 часа ночі, 10 разів вважаємо. Сіли в коридорі і вважаємо, скільки разів нам попало сюди. Там в перший дом, тут у нас міна упала, в них ракета прямо в дом упала. Про те, що минулої ночі було дуже гучно, говорить і Наталя Добровольська. Кожен раз після обстрілів доводиться ремонтувати житло. Плівкою і дошкою надає місцевий виконком, каже жінка. Та попри все, евакуюватись з міста вона не хоче. Куди я поїду? Виїжджайте туди, виїжджайте туди. Ну, хорошо, приїду я в чужий город, стану посеред вулиці. І що, куди я поїду? І з чим я поїду? Без роботи, без грошей, без средств для существования. Куди? А мені треба зняти квартиру, правильно? Мне надо за что-то, ну, чем-то платить. Я не уволена з заводу, у нас много херсонців страждає. Протягом минулої доби російські військові неодноразово обстрілювали Херсон та його околиці, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Найчастіше під вогнем російських снарядів мікрорайон Острів. Зараз триває контрбатарейна боротьба, тривають артилерійські дуелі, ведеться бойова робота, ми наносимо вогневе ураження по цілях, які виявляємо на лівому березі, працюємо на випередження для того, щоб запобігти можливим обстрілам подальшим міста Херсон. Вибухи, які ви чуєте, це не лише прильоти по правому берегу, це також і робота нашої артилерії. Загалом за минулу добу російські військові 97 разів атакували мирні населені пункти Херсонщини, 21 раз – Херсон. Били з РСЗВ, артилерії, мінометів, танків та БПЛА, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Ворог вкрив вогнем житлові квартали і через обстріли пошкоджено домівки херсонців. Минулої доби на Херсонщині російські обстріли обірвали життя одної людини та ще двоє людей дістали поранення. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.